Нашої з вами допомоги потребує маленький Матрійчик. Йому лише 6 місяців, але майже половиною з них хлопчик бореться з тяжкою недугою. Діагноз лікарів – важкий комбінований імунодефіцит. Єдиний шанс на одужання малюка – трансплантація стовбурових клітин кісткового мозку, але вартість такої операції – 120 тисяч доларів. Для рідних Матрійчика ця сума непідйомна. Матвій народився здоровою дитиною. Проблеми почалися, коли малюкові було 3,5 місяці. Раптово піднялася температура. Викликали лікарів додому, і чергового, і нашого сімейного. Нічого такого особливого вони не побачили, сказали, що це щось вірусне. І коли дитина почала рвати, ми зрозуміли, що це вже щось не то. Серйозніше. Довелося викликати швидку і терміново вести дитину до лікарні. Відтоді встановити діагноз хлопчикові намагалися не в одному медзакладі. Нам ставили і сепсис, і менінгіт, і пневмонії. У нас і була і реанімація, і штучна вентиляція легень. І у нас почалася підозра на первинний імунодефіцит. І дали аналізи, і нам його підтвердили. Зараз разом із мамою він у столичному Охматдиті під наглядом лікарів. Фахівці кажуть, хвороба Матвійчика вкрай небезпечна. Люба інфекція для нього може виявитись фатальною. Для того, щоб, тому що імунна система дитини не працює. Вона не може відповідати на якісь інфекційні чинники. Він свої 6 місяців вже переніс сепсис, він переніс пневмонію, він переніс коліт. Єдиний шанс на одужання для дитини – термінова трансплантація кісткового мозку. Лікарям вдалося стабілізувати на цьому етапі його стан. Але це, на жаль, так довго тривати не може, тому що імунна система вичерпується, а нові клітини не виробляються. Тому дитині треба... негайна допомога, у нього не так багато часу. Братів і сестер у хлопчика немає, а батьки як донори не підійшли. Неродинну трансплантацію погодилися зробити в Туреччині. Але рахунок клініки у 120 тисяч доларів. Для молодих батьків захмарний. Благодійні фонди поки що теж допомогти не можуть. Наразі ще до кінця мені день не переміть. Ніякий благодійний фонд. Але вони кажуть, що всюди велика черга, вже є, вже заповнено. І тому так. Ми вирішили, як то кажуть, самим проводити все. Батьки Матвійчика вірять, з допомогою небайдужих їм таки вдасться вилікувати сина. І свої перші кроки він робитиме вдома, а не в лікарняній палаті. Анастасія Старовой, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Допомогти Матвійчику можете і ви. Реквізити банківських карток його батьків та контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Також докладну інформацію можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими.